Вітаю, столиця. Ви дивитеся «Київ прийдешній», і прямо в ці хвилини визначається вектор розвитку столиці на наступні 15 років. Мова йде про стратегію міста Києва 2035. Мене звати Уляна Лотоцька, а перекладачка жестової мови Тетяна Садовнича допомагає нам бути зрозумілими для ширшої аудиторії. Гостя нашої студії сьогодні – директорка департаменту економіки та інвестицій КМДА Наталія Мельник. Вітаю вас, Наталі. Доброго дня. Дякую, що долучилися, дякую, що прийшли. Перед тим, як ми перейдемо до основного обговорення, хочу сказати для наших глядачів, що ви також можете брати участь у дискусії, ставити свої запитання. І для цього потрібно написати на месенджери нашої студії, тож чекаю на ваші повідомлення. А тим часом, пані Наталю, що ж таке стратегія міста, для чого вона? Стратегія міста – це для кожного міста, це саме основний документ, який дає розуміння, візію, яким ми, кияни, хочемо бачити місто через 15, через 20, через 30 років. Тобто в якому місті ми хочемо жити. Це є основою, в принципі, для всього, що має бути зроблено і владою, і в якому напрямку мають рухатися містяни, і бізнес в тому числі. Серед планових документів це основний документ для будь-якого міста. І на сьогоднішній день ми працюємо саме над цим. Окей, ви згадали про планові документи. Є ще один великий документ, який називається «Генеральний план міста Києва». Тобто, якщо генеральний план визначає умовно, де ми що будуємо, де прокладаємо яку дорогу, які зони, як розвиваються, то стратегія – це вже більше візія, так? Чим вона від генплану відрізняється? Це принципово різні документи, тому що генеральний план – це вузький документ, який виключно про містобудівну ситуацію говорить, про те, що, як ви сказали, що де буде будуватися, які, там, в якому напрямку будуть розвиватися з точки зору будівель і інфраструктури, райони, території. Стратегія – це глобальний документ, це в першу чергу це питання економіки. Де ми бачимо свої сильні сторони, куди ми хочемо розвиватися, в якому напрямку працювати для того, щоб місто жило краще, для того, щоб в тому числі йшли інвестиції. А може стратегія існувати без генплану? Це не пов'язані документи, скажу одразу. У нас було дуже багато, зараз проходять і експертні групи, і паблік-токи проходили. І я бачила в коментарях у соціальних мережах до всіх дописів стосовно стратегії, всіх цікавить питання містобудування. Але якщо навіть дивитися в комплексі всі програмні документи, які є в місті, то генеральний план, це якби він був в стратегії, то це була б тільки лише маленька частина стратегії розвитку міста Києва. Тобто стратегія значно глобальніша? Вона ширша, вона глобальніша, вона задає вектори розвитку не тільки на території міста Києва, але і в умовах Київського регіону. Чому? Тому що Київ відноситься до регіонів, це столиця, це окремий регіон нашої країни. Місто Київ обмежений, дуже обмежений серед усіх регіонів своїй території. І на сьогоднішній день стратегія для того, щоб місто було живе, для того, щоб воно було європейського рівня, ми маємо дивитися виключно на розвиток в розрізі Київського регіону, а саме Київської агломерації. Ну, про агломерацію що не може ми трошки далі генеральний поговоримо. План. Окей, зрозуміло. Тепер різниця ясна. Ми про агломерацію поговоримо трішки згодом. Зараз ще загальні такі прості, дуже елементарні поняття розберемо. Як визначається термін, так? Наскільки робиться ця стратегія? Чому обрали саме там 35-й, а не 30-й, умовно, рік? Київ на сьогоднішній день імплементує європейський підхід до визначення стратегії. Я не буду кривити душею, скажу, що ми робимо стратегію до 35-го року всупереч всім нормам, які є на сьогоднішній день в Україні, тому що держава рекомендує розробляти стратегії на 7 років, так як діє державна стратегія до 2027 року. Але ми все ж таки хочемо бачити більш глибинне розуміння розвитку міста Києва. Тому це європейський термін мінімум 10 років. Тому ми вирішили, що ми все ж таки охопимо близько 15 років розвитку нашого міста. Угу. Можливо, був би сенс робити все-таки коротший, так як робить держава? Ви не вбачаєте в цьому логіки? Ну, то щоб на менший термін?
Я як економіст можу сказати, що стратегічне бачення – це, ну, от, в розрізі розвитку міста, це все ж таки 7 років – це тактика, от 15 – це вже більше стратегія. А, тобто стратегія, ви маєте на увазі. Добре. А які підпункти, так, які цілі вона в себе включає? Давайте вже детальніше розберемо, що туди входить. По-перше, на сьогоднішній день у нас є необхідність, діюча стратегія є, вона частково виконується, але всі реформи, які пройшли за останній час в багатьох сферах, це і бюджетна політика, і адміністративні послуги, і житлово-комунальне господарство. Крім того, проголошені урядом реформи в адміністративному управлінні, в транспортній і інформаційно-телекомунікаційній сферах, вони потребують врахування в розвитку міста і потребують відповідного переорієнтування діючого бачення розвитку міста. Крім того, на сьогоднішній день вже Київ визначився з таким, зараз буде жахливий термін смарт-спеціалізації, це не смарт-сіті, це економічні точки зростання, які ми бачимо для міста Києва. На сьогоднішній день Київська міська рада визначилася з такими точками зростання. Це такі напрями економіки, як IT-індустрії, як креативні індустрії та фармацевтика. Це сильні сторони економіки міста Києва, які на сьогоднішній день активно розвиваються, і їх необхідно розвивати для того, щоб ми мали переваги серед інших регіонів. В тому числі. Дивіться, я правильно розумію, що була стратегія 2025, вона зараз формально вважається діючою. Вона діюча. Але ви розробляєте нову, оскільки пройшли реформи і дещо змінилося, це нібито як актуалізація наших цілей, візії, бачення. Це правильно? Актуалізація. Крім того, перед нами постали ж за останні вже майже 2 роки, другий рік пішов, нові виклики, це умови, карантинні умови. Давайте все-таки конкретний приклад розберемо. От що, наприклад, було в старій стратегії, або там не виконано, або частково виконано, і що от зараз вже переформатовується? Ну, з тих прикладів, які ви назвали, або те, що стосувалося реформування, чи там будь-що інше. Ну, по-перше, в бюджетній політиці у нас пройшла децентралізація, що дає більше ресурси для регіонів, для направлення їх на розвиток. В сфері надання послуг це ті реформи, які не були враховані в діючій стратегії, це надання електронних послуг. Тобто доступність послуг на сьогоднішній день, вона не визначається доступністю місця, де ти можеш отримати ці послуги. Тобто це вже ти маєш отримувати ці послуги будь-де, в транспорті, де б ти не знаходився. Це знаменита діджиталізація має настати. Діджиталізація. Так. Окей, ще цікава інформація, яка мені сподобалась, про те, що зараз залучається громадськість до розвитку. Детальніше можете роз'яснити, що це за суспільний діалог, як залучаються люди? Чому ми активно на сьогоднішній день залучаємо громадськість? Це тому, що стратегія розвитку міста Києва – це бачення киян. Це має бути бачення киян, в якому місті вони хочуть жити – через 15 років. Що вони хочуть бачити, яку владу вони хочуть бачити, в чому вони хочуть мати переваги як містяни. Тому на сьогоднішній день дійсно дуже багато громадян залучено і брали активну участь в наданні пропозицій і ідей. Здається, 200 десь ідей чи більше вже подали, так? Вже більше подали. Ми активно ведемо інформаційну кампанію. Дуже багато громадських організацій, ну, тобто, там 200-300 – це тільки кияни, які не є учасниками громадських організацій. Дуже багато студентів беруть активну участь і в соціальних мережах пишуть. Це дуже класно, тому що ці люди, якраз вони, якщо вони дають свої пропозиції, то вони пов'язують своє майбутнє з містом Києва, з нашим містом, з містом Києвом. Ось дивіться, ми говорили про електронні сервіси. Чи можна зараз сказати, що там реєстрація в ЦНАПи, до лікаря, різні мобільні там додатки, які працюють в місті, або електронний запис в дитячий садок? Чи є це теж частиною там стратегії і цієї діджиталізації, про яку ми говоримо?
Ну, на сьогоднішній день ці сервіси вже працюють, але наступний крок – це вже отримання тих послуг, які зараз не отримуються в онлайні, це ну, їх отримання так само. Але якщо вони працюють, то для чого їх ще вдосконалювати, якщо все? Ну, це ж не тільки ті послуги, які ви назвали. Дуже багато всі довідки, які ви отримуєте, є ще частина довідок, які вам необхідно отримувати безпосередньо в органах влади. А на сьогоднішній день це зберігається. Запис в судочки, да, дійсно, ці всі електронні черги, електронні сервіси є. Угу. Дивіться, ми говорили про те, якими є регіони, так, ви згадали про історію з регіонами, і що Київ повинен розвиватися серйозніше. Я просто дивилася рейтинги міст і трошки розчарувалася, бо Київ не був там лідером, так? Там в рейтингу комфортних міст чи в рейтингу ведення бізнесу лідирує або Вінниця, або Хмельницький, або ще Івано-Франківськ. Київ чомусь пасе задніх. Так от, я хочу зрозуміти. Наскільки задніх? Ну, наприклад, там 10-те, 13-те місце, ну, не 5-те, не 3-те, в такому сенсі. І хочу зрозуміти, яким чином стратегія допоможе Києву, можливо, піднятися в цих рейтингах. Ну, дивіться, по-перше, ми всі маємо розуміти, що будь-який рейтинг – це суб'єктивна думка, тому що це певний набір критеріїв, по яким оцінюється. Якщо місто Київ оцінювати по широкому критерію, да, то по більш широким, я, чесно кажучи, просто не знаю, які в даному випадку, просто найкомфортніше місце, це ну, таке дуже широке це поняття. Це був рейтинг міст України, муніципальні опитування стратегічної групи рейтинг. І вони опублікували це. Ну, ви бачите, це як всі соціологічні опитування, вони зовсім різні. Група рейтинг зробила так, інший дослідна інституція. Я вважаю, що всі рейтинги – це суб'єктивне. Головне – оцінка киян, тобто тих людей, які живуть в містах. Тому що, ну, безумовно, я розумію, що, скоріш за все, з Івано-Франківська, приїхавши в Київ, місто буде некомфортне. У нас офіційного населення майже 3 мільйони. Додаємо до цього щоденну міграцію з прилеглих до міста територій, трудову міграцію. І, звичайно, що це вже... Ну, ну часто теж говорять, що Івано-Франківськ, ті, хто, принаймні, звідти родом, теж не такий вже ідеальний. Тому частково можу з вами погодитись про суб'єктивні рейтинги. У будь-якого міста, у будь-яких мешканців будь-якого міста є, безумовно, претензії до свого міста. Але ж... Якщо люди тут живуть? Дивіться, значить, глобальна візія, визначаємо наші цілі, можуть долучатися люди також, не лише там якісь суперексперти, але, тим не менше, вже відбулися засідання так, цих експертних груп. От зараз вони тривають, там вчора були, минулого тижня були. Що ці засідання визначають і для чого вони зараз відбуваються? У нас перше, що пройшло, це паблік ток «Київ-2035». Були представники громадськості і експерти. Обговорювалися ідеї та пропозиції киян, які вже надійшли. Як змінити столицю на краще? Кияни і експерти презентували ці ідеї, це було обговорення, наскільки це важливо для міста. І як ці всі ідеї імплементувати, як їх укрупнити. Тому що, безумовно, дуже багато пропозицій киян стосувалося сфери ЖКХ, так? Там під'їздів, благоустрою. Чогось маленького, ви маєте на увазі. Локального, те, що стосується кожного, те, що ми бачимо, ідучи по вулиці, там, в своєму дворі. Ціль стратегії – це зробити це більшим, але це більше має враховувати ті нібито невеликі, але дуже значущі для міста Києва пропозиції киян. А, наприклад, як можна трансформувати? Ось є в нас там проблема з ліфтом, чи проблема ще з чимось в житлово-комунальній сфері? Яким чином ви говорите про те, що його можна укрупняти? Я щось не дуже розумію. Це, по-перше, це модернізація, це контроль за технічним станом. Крім того, якщо ми говоримо про житловий фонд, на сьогоднішній день головне, щоб самі громадяни розуміли, що від них залежить комфорт їх проживання. У нас на сьогоднішній день не такий високий рівень створення ОСББ.
чи ЖБК. Так? Тобто людям дуже важко об'єднуватися для того, щоб самим обирати, хто управляє твоїм житловим будинком. Не жалітися, не скаржитися на те, що от у нас там керуюча компанія чи ЖЕК щось там не зробили. Змінюйте їх. Концентруйтеся на тому, що ви самі, це ваша власність, і ви маєте нести за неї відповідальність. Тобто будь-які питання ЖКХ, особливо те, що в будинку, це стосується в тому числі відповідальності самих мешканців. І інформаційні кампанії на це також мають бути направлені. Якщо я правильно розумію, як це має укрупнятися, тобто у нас є якась там житлово-комунальна проблема, з одного боку там маленька ціль, це там виділити гроші, цю проблему, умовно кажучи, вирішити, але стратегічна і велика ціль, це означає проводити ще навіть там якусь інформаційну кампанію і усвідомлення того, що власність моя не закінчується квартирою, а продовжується і на мій будинок, і на все решту. Ми, до речі, теж говорили про це в одному з випусків, потім на Ютубі з'явиться посилання на нього, про те, що це спільна власність, є програми співфінансування. І тобто, якщо ми говоримо про стратегію, то це навіть зміна світогляду і бачення там людей. Звісно. В тому плані. Да. Зміни починаються з кожного з нас. Ну, чисте місце не те, там де добре прибирають, а там де не смітяють, правильно? Ну, правильно, кожен відповідає за свій під'їзд, відповідальні не лише місто, але і мешканці, бо це їхня спільна сумісна власність. Дивіться, якщо ми вже теж сфокусуємося трошки на тому, що конкретно говорили на засіданнях оцих експертних груп, я пропоную подивитися саме на транспорт. Там звучала дуже цікава теза про те, що з міста зникнуть маршрутки. Мені це дуже сподобалося. Зараз попрошу наших режисерів нам увімкнути, так, щоб ми послухали, що ж там на транспорті казали. Основна ціль – це розвиток міста для людей, а не для автомобілів. Поступово видавлювати, в принципі, маршрутки з міста, забезпечити якісне надання транспортної пропозиції наземним комунальним транспортом. Ми не зовсім справилися з тими індикаторами стратегії, яка була до 2025 року, тобто розвантаження міста від заторів та розвитку сталої мобільності, да, оскільки зараз у нас в Києві катастрофічна ситуація. Був на нараді у заступника мера, працьовуємо питання подовження Борщаговської лінії до палацу спорту. Дуже зараз активно включилися в цей процес. Це допоможе нам змістити пріоритети людей з автомобілізму до користування громадським транспортом. Була на цьому засіданні, було дуже цікаво, цілі мені сподобались, так, давайте більше комунального транспорту, його зробимо комфортним, зручним, всі поїдуть і зникнуть маршрутки, що, в принципі, гарна ідея. Але чи може місто собі дозволити це все? І багато нових станцій метрополітену, і все решту, тобто є фінанси на такі глобальні перетворення? Безумовно, тих фінансів, які зараз є, його не вистачить на таке активне будівництво, яке, можливо, ми бачимо в інших столицях інших країн. Але місто максимально концентрує зусилля на розвитку транспортної інфраструктури і саме доступності цієї транспортної інфраструктури, її комфорту. На сьогоднішній день киянам, ну, найбільш зручний вид транспорту в місті Києві є метрополітен. Він швидкий, він зрозумілий і мережа розгалужена. Разом з цим у нас є мікрорайони, які на сьогоднішній день не охоплені цим. Дійсно, альтернативою такою самою комфортною, як метрополітен, це може бути рейковий транспорт. Це швидкісний трамвай чи просто трамвай. І місто над цим працює. Я думаю, що багато хто бачив, що активно проводиться реконструкція існуючих трамвайних колій для можливості запуску, в тому числі на лівому березі почалася реконструкція для запуску нового рухомого складу. Місто активно оновлює рухомий склад як метрополітену, так і трамваю. І на сьогоднішній день у нас вже активно розвивається проєкт «Київська міська мобільність». А що це означає, що це за проєкт Київська міська? Це проєкт, який передбачає продовження лінії швидкісного трамваю, який йде з Борщагівки до палацу спорту. На сьогоднішній день розробляється техніко-економічне обґрунтування, яке дасть відповіді на такі питання. Чи потрібно заїзд на вокзальну площу? Наскільки це розвантажить саму станцію метро «Вокзальна», яка є однією з найбільш навантажених?
Добре, а звідки візьмуть гроші на будівництво цієї гілки? Продовження мається на увазі. Місто дуже активно співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями. І на сьогоднішній день ми ведемо перемовини з Світовим банком? Зі Світовим банком. Ну, це перемовини, тому я не хотіла називати. Але це таємниця була? Ні, це невелика таємниця, але все ж таки це тільки в процесі переговорів. Але ми активно готуємося і дійсно зацікавлений банк в тому, щоб вкласти кошти в цей проєкт. Дивіться, ми частково згадали вже певні райони, які ще не під'єднані так артеріями транспортними до міста загалом. І тут я би вже хотіла згадати теж про агломерацію. Бо звучали такі тези в ході розробки стратегії, ми фокусуємося на агломерації. Формально агломерація в нас поки не існує, але неформально, напевно, можна стверджувати, що вона є. Ви можете нам роз'яснити, як планується розвиток цієї агломерації саме в рамках стратегії? По-перше, будь-який розвиток міста Києва на сьогоднішній день і прилеглих територій, в тому числі деякі вже міста, містечка навколо міста Києва, вони вже зацікавлені в тому, щоб розвивати в тих можливостях, в яких вони рухаються, але розвивати свою інфраструктуру, вже орієнтуючись на місто Київ. Тому що ми бачимо, що не тільки з лівого берега на правий такий великий потік автомобілів щоранку і щовечора, але і на в'їздах в місто Київ. Тому дуже важливо, щоб самі міста прилеглі до Києва розуміли, що люди живуть у них, і дуже багато людей дійсно активно купує житло в передмісті, але працюють вони в місті Києві. Податки вони сплачують в місті Києві. Тому всі зацікавлені в тому, щоб регіон... Для чого потрібна взагалі агломерація? Для того, щоб була синергія розвитку, для того, щоб не було цих перепадів, щоб можна було комфортно доїхати не на автомобілі, а щоб розвивався той самий і метрополітен, і електрички приміські, щоб вони і стиковки були такі зручні, от як ми бачимо в європейських містах. Добре, в нас вже залишається не так багато часу теж до кінця ефіру. Ще було одне засідання так, цих експертних груп, і, зокрема, там згадували про школи, про будівництво нових садочків і нових шкіл. І тут був такий індикатор, тобто скільки ми збудуємо шкіл там до 15-го, точніше, до 35-го року за 15 років. І тут йдеться про те, що шкіл буде 3 на 5 років, кожних 5 років 3 школи нових, і 5 садочків теж на 5 років. Тоді звучала критика, от в рамках цього круглого столу, так, на якому я була присутня, що це замало. То замало чи не замало цих садочків і шкіл? Чим керувалися, так, коли визначали там ці індикатори? Це, по-перше, це були пропозиції. Так? Дійсно, місто забезпечує будівництво нових шкіл, можливо, не такими темпами, яким би всім хотілося, але хоча в це ніхто і не вірить, коли про це говорять, але в дитячих садочках є вільні місця. Питання тільки того, що є мікрорайони там, де дійсно є перенавантаження, а вільні місця є в інших районах міста. І необхідно туди дитину довозити, так, дійсно, це незручно. Стосовно того, чи це замало, чи це багато, забагато треба дивитися на демографічну ситуацію, тому що за оцінками експертів у нас на сьогоднішні, ну, останні декілька років є трошки спад народжуваності, що в свою чергу призведе до того, що менше буде дітей вже через 3-4 роки, вже буде менше дітей в дитячих садочках, попит буде менше. Тому це має бути все комплексно і має бути поступово. Зараз нам будувати шкіли, садочки, потім їх здавати в оренду, ну, як це було там в 90-х роках, так? А потім знову повертати і відновлювати. Тому тут має бути все ж таки такий виважений підхід до того, чи мало, чи забагато. Дійсно, є дуже проблемні райони. Але треба цю ситуацію дивитися глобальніше, тому що ці проблеми почалися з зміни містобудівного законодавства, яке перестало передбачати комплексну забудову і навантаженість на забудовників по будівництву об'єктів соціальної сфери.
Давайте так, це вже теж інша історія. На завершення тоді, коли буде готова ця стратегія, коли вже будуть її презентувати? На сьогоднішній день ми вже на половині шляху, я б сказала так, тому що ми визначили слабкі і сильні сторони регіону, ми розуміємо, що нам треба, на що докласти зусиль, що підсилити. Проходять зараз, пройшли паблік-токи, зараз проходять засідання експертних груп. Після цього буде проаналізовано всі ідеї, які були підтримані, які були лягли в стратегічні, не тільки в стратегічні цілі, а й в оперативні цілі завдання і ті індикатори, які мають бути показовими для розвитку міста Києва. Добре, а як ці цифри, великі візії перетворюються на якісь конкретні завдання вже і цілі потім на виконання? Стратегія є основним плановим документом, безумовно, міста, але в розвиток стратегії є міські цільові програми. На сьогоднішній день таких програм галузевих, їх більше 15. Вони деякі діють, деякі будуть оновлюватися. І це є, безумовно, другим кроком в реалізації стратегії. Це міські цільові програми. А потім вже програма соціально-економічного розвитку, яка передбачає безпосередню реалізацію проєктів і заходів, і потім фінансування. Дякую вам, пані Наталю, за цю розмову. Нагадаю, з нами була Наталія Мельник, директорка департаменту економіки та інвестицій КМДА. Ви дивилися «Київ прийдешній», ми говорили про те, як буде розвиватися Київ наступні 15 років. Це та інші випуски нашої програми ви можете подивитися на YouTube-каналі телеканалу «Київ». Дякую, що були з нами. Побачимося вже завтра.